раз у своєму житті я стикався з позицією «духовне превалює над фізичним». І оскільки все-таки довіряю науці та фактам, мене це бісило до певного віку, поки не почав вивчати психологію поглиблено. Тільки через роки зрозумів, так, медитація та транс існують, ці явища дійсно діють. Але проблема у тому, що їх інтерпретують здебільшого з езотеричного чи релігійного погляду. Такі експерти, як цей Арестович, які, наприклад, кажуть, що всі жінки – сатаністки. Такі ментори уже давно монополізували інтерпретації цих явищ. Водночас у науці і більш раціональних людей уже в сьогоденні з'явилось достатньо даних для того, щоб стверджувати – медитація, транс не мають релігійного, духовного чи сакрального сенсу. Медитація оперує психічними і фізіологічними процесами, подібними до травлення чи свідомого оперування думками або аналізу. Сьогодні, використовуючи доволі прості приклади, говоримо про те, як майже будь-яка людина може ввести себе в медитативний стан, без особливої підготовки за допомогою звичайнісіньких економічних стратегій або тайкунів. Несподівано, так? Підходять будь-які – City Skyline, Two Point Hospital, Planet Zoo тощо. Уточнюю, для глобальних 4X стратегій типу Stellaris чи цивілізації це теж характерно, але це вже рівень складності, так би мовити, експерт медитації. Що таке медитація насправді? І до чого тут транс? Якщо дуже спрощено, медитація – це стан свідомого регулювання уваги, концентрація на внутрішніх процесах організму або зовнішніх процесах середовища навколо за допомогою певних специфічних технік самоконтролю, аналізу. Такий процес має на меті управління стресом або тривогою, покращення психологічного стану, подолання залежності, покращення роботи серцево-судинної системи, регуляцію гормонів і контроль болю. І, звичайно, медитація може перетворюватися на славнозвісний стан потоку. Це психологічний стан свідомості, коли ваша діяльність ідеально вписується у схему, складність завдання пропорційна навичкам людини. Ви не нудьгуєте і не перенавантажуєтеся. Приємне відчуття миттєвої самореалізації. Видів технік самої медитації дуже багато. Від початкових контроль дихання, контроль м'язів, контроль слуху, про який пізніше, до самозаглиблення і аналізу складних процесів навколишнього світу, повне або часткове ігнорування зовнішніх подразників. І вибирати техніку треба залежно від того, для чого саме вам медитація. Та з огляду на наукові дослідження, які підтвердили, що саме вибраний вами метод взагалі працює і може покращити ваш стан. Водночас є досить нетривіальне питання, яке необхідно обговорити. Більшість людей, які практикують медитацію як вчення і отримують за тренування інших гроші, вводять людей в оману. При тому кажу це не тільки як психолог, а й як людина, яка на практиці багато разів намагалася досягти того самого просвітлення у молоді роки. В основному через азійські техніки, дотичні до бойових мистецтв. Також пробував йогу в різних її проявах. Так у чому ж омана? У підміні понять. Нині медитація, а саме практики і техніки управління увагою, свідомістю та розумом, дійсно є корисними. Звісно, якщо використовувати їх правильно, що не так вже й просто. Для цього потрібні певні умови і робота над собою. Перелічувати всі техніки медитації не бачу сенсу. Одна їх класифікація затягне відео на додаткових хвилин 30. Але ось вам низка наукових досліджень, які ви можете самостійно перевірити і впевнитись, що у медитації дійсно діють на нейрони мозку та загалом центральну нервову систему позитивно. Питання у двох нюансах.
Перший – релігійна або езотерична магічна складова. Медитація у своїй основі, доведено емпіричним методом, це психофізіологічний процес. Немає ніяких доказів, фактів або чогось іншого, що могло б підтвердити важливість саме релігійної чи так званої духовної складової у медитаціях. Візьмемо як приклад пахощі. Їх дуже часто використовують у релігійних обрядах, пов'язаних із медитацією, або ритуалах, просто замаскованих під релігійні обряди, які мають складові медитації чи введення в стан трансу. І якщо ви думаєте, що це щось далеке, азійське, ні. Майже кожен із вас з цим стикався. Пам'ятаєте кадило, у якому священники у церквах запалюють ладан і ходять з ним поміж прихожан, поки ті моляться? Ось це воно. Але щоразу з'являється ось це помилкове твердження, що саме релігійна частина і вводить людей у стан просвітлення. Що, звичайно, не зовсім так. Тісне приміщення без вентиляції чи з поганою вентиляцією, запалені трави, люди, що повторюють однакові дії, монотонно гомонять. І так годинами. Усе це і є атмосфера, що вводить людей у медитативний стан. Притому не здорової медитації, а можливо більш шкідливої, але адиктивної. А для декого це ще й погіршення стану здоров'я. Бо, наприклад, для мене це завжди закінчувалось сильними головними болями, запамороченням і відчуттям нудоти. Швидше хотілося вийти на свіже повітря. До речі, такі обряди – це окрема штука, яка може призвести до славнозвісного релігійного маячення. Це окремий симптом певних розладів, який в міжнародному класифікаторі хвороб 11-ї редакції має код MB26.08. Але це вже інша тема для іншого відео. Другий нюанс – підміна поняття медитації на поняття транс. Більшість так званих гуру чи сенсеїв медитації частково або повністю змінюють визначення поняття цієї самої медитації. Часто використовують власно вигадані або успадковані від інших гуру визначення цього поняття, які здебільшого більш близькі до категорії трансу, його наскільки це тільки можливо широкій інтерпретації. Чому? Тому що термін транс надає дуже великий спектр відмазок, чому твої техніки медитації не діють у твоїх учнів і вони не можуть досягти бажаних результатів, або широковідомого просвітлення. Або це саме просвітлення викликає у них реальні хворобливі симптоми. Динамическая медитация снимает слой за слоем. Это очень хорошо, когда в любом состоянии готов прийти и что-то сделать. Сюди ж маячня з езотеричної або просто духовної сфери, легенди про буддійських і шаолінських ченців, які досягали майстерності десятиліттями, старців, мудреців з гори Афон і ще багато іншого. Розумієте, до чого веду? Тягти час і гроші за своє вчення так можна роками без будь-якого результату для учнів. Або з негативним результатом, який маскують фразою «Це погіршення лише перешкода на шляху до просвітлення». Сам собою транс – недостатньо вивчене явище, яке здебільшого пов'язане з тотожним поняттям зміненого стану свідомості, яке охоплює, зокрема, вживання психоактивних речовин, досвід клінічної коми, стан дрімання, сомнамбулічні стани, психотичні стани під час активації певних симптомів психічних розладів тощо. Тобто це стан, коли людина погано або взагалі не контролює свою свідомість. Водночас медитація – це навпаки, майже абсолютний контроль свідомості, самосвідомості за допомогою уваги і зосередженості, якщо спрощувати. Звісно, про ці явища можна ще багато що сказати, але це головне, що нас сьогодні цікавить. Чому економічні стратегії можуть підходити для медитації?
Одразу попередження. Усе, що буду тут казати, це моя власна думка, заснована на моїх знаннях, психологічній практиці та умовиводах. Якщо інформація до цієї частини підкріплена науковими дослідженнями, то медитація через відеоігрові стратегії точно ні. Майте це на увазі. Хоча дослідження впливу відеоігр загалом на психічний стан проводяться. І навіть кореляцію між відеоіграми, знову таки загалом, і медитацією також виявили і досліджують. Але в доті ви, звісно, не помедитуєте, а скоріше спалите з раку. Одна з основних технік медитації, яку колись засвоїв під час тренувань східних бойових мистецтв, і це напевно краще, що звідти взагалі вивчив, це медитація через концентрацію на звуках. Вона полягає у 3 головних моментах: у вияві всіх можливих звуків, які тебе оточують, розділенні їх у свідомості, наче як на різні шари, і контроль прослуховування їх усіх одночасно. За описом доволі просто, але для початківця після відокремлення 3-го шару кожний наступний стає в рази важче, за умови, що необхідно контролювати в голові попередні. Водночас це дуже гарно тренує увагу та уважність, можливості концентрації та самоорганізацію. Звісно, у разі системного постійного тренування, але як і все інше, це має і зворотну сторону. Наприклад, мені стало важче прослуховувати деякі жанри музики, особливо ті, де велике нашарування різних інструментів. Часто несвідомо намагаєшся відокремити різні потоки звуку і аналізувати їх окремо. Бах це чи фіча вирішувати вам. Для чого цей приклад? Для порівняння. Як і у випадку зі слухом, економічні стратегії забезпечують схоже фокусування вашої уваги на них. Зазвичай в економічних стратегіях, пізніше будуть приклади, основною дією гравця є споглядання. Як це працює? Гравець запускає економічно-стратегічну гру, його вчать базовим правилам економіки даного тайтлу. Він використовує ці знання, щоб побудувати перші економічні моделі і починає споглядати результат. Баланс 80% роботи проти 20% споглядання і аналізу. Чи правильно він все зробив? Але це тільки перші години. Що далі розгортається гра, то більше стає умовний бізнес або місто гравця. Складніше, комплексніше стають ланцюжки створення товарів чи будівель. Але це розростання, якщо це грамотна стратегія, призводить не до збільшення кількості дій гравця, а навпаки. Бо правильно зроблена економічна система відеогри винагороджує гравця тим, що вона збалансовує саму себе. Так, капіталізм взагалі до цього схильний. Риночок порішає, як колись казали. І гравець вносить лише мінімальні виправлення на локальному рівні, а більш споглядає глобально, як вся гігантська система працює. Баланс поступово змінюється на протилежний. 20% роботи на 80% споглядання, а подекуди й більше. Велику частку цих 80% споглядання займає аналіз складної економічної моделі, яка з кожним новим ланцюжком ще більше ускладнюється. Враховування оптимального розвитку, отримання задоволення від зробленої роботи. Але основне, що робить це медитацією у її класичному стилі, це робота мозку, керування декількома потоками і тримання в голові великого об'єму різної інформації. Графіки виробництва, час побудови промисловості, котирування, баланс імпорт-експорт і ще багато іншого залежить від специфіки конкретної відеогри. Пам'ятаєте приклад про слух і виділення звукових потоків? От тут точно так само, але з інформацією. Якщо казати спрощено, ви тренуєте свій мозок, удосконалюєте його можливість тримання багато інформації одночасно. Загалом треба нагадати, ми всі біологічні істоти, і нашу діяльність визначають біохімічні реакції всередині організму. Медитація лише інструмент впливу на наш організм. Відеоігри – такий самий інструмент, який часто здатний забезпечити нас дофаміном. Тому у додаток до медитативної складової ви можете отримати позитивне закріплення такої поведінки і розумових вправ. Водночас медитацію можна визначити як розумову вправу, яка діє лише у разі системного підходу і має накопичувальний ефект зростання ефективності. Тобто, якщо ви умовно медитуєте один раз кілька годин на місяць, навряд чи це забезпечить
якийсь помітний результат. Хоча це все, звичайно, залежить від людини, її уподобань, мети медитації, техніки медитації тощо. А тепер конкретні економічні стратегії, які б рекомендував для початку. Любите класичний англійський гумор? Тоді серія з 2 ігор Two Point Hospital і Two Point Campus саме для вас. Визначте, хто ви за знаком зодіаку, головний лікар чи ректор університету. Рекомендую починати з менеджера госпіталю. Він дешевший і має багато додаткових DLC, які тільки поглиблюють гру. Дуже великий плюс – це доволі класний тайтл саме для початківця. Мінус – немає українського перекладу. Cities Skylines – безкінечний економічний симулятор про побудову сучасного міста своєї мрії. Дуже глибокий, цікавий проект, який ще й візуально приємний. Досить дешева базова версія, нещодавно вийшла друга частина, але там дуже багато багів. Мінуси – ціна за повний комплект із десятками DLC дуже сильно кусається. Звичайно, не так як повний комплект Sims 4, але все одно немає українського перекладу. Анно 1800. Гра про розбудову економіки архіпелагів колонізаторів поблизу Америки. Багато взаємодії з побудовою ланцюжків промисловості. Від їжі, одежі, грубих інструментів до тракторів, дирижаблів і пароплавів. Гарний сюжет, що для такого типу відеоігр не дуже характерно. Мінуси – дорога базова версія, але іноді буває знижка на 60-80%. Української локалізації, на жаль, немає. Planet Zoo – дуже красивий тайкун про побудову зоопарку чи екологічної зони презервації тварин. Хороша базова версія і купа DLC про різні кліматичні зони, від пустелі до Арктики. Мінуси, як ви вже чули, дорогий повний комплект і немає локалізації. Це взагалі характерно для таких більш нішевих проєктів. Складний рівень медитування, глобальні стратегії або так звані 4X, бо в подібних іграх здебільшого необхідно відслідковувати значно більше шарів інформації різного характеру. Там, де економічні стратегії спонукають думати, аналізувати в плюс-мінус одному напрямку, глобальні стратегії – це економіка, війна, дослідження, експансія, дипломатія тощо. Тому вони вам точно підійдуть, якщо ви раптом хочете інтелектуального виснаження. Ви запитаєте, а навіщо мені інтелектуальне виснаження? Ну, наприклад, є низка сфер професійної діяльності, у яких переважає чи є тільки монотонна, повторювана діяльність. Часто це фізична праця, сортувальники, касири, вантажники, спортсмени, деякі військові професії тощо. Це не знецінення чи образа. Так само колись працював тільки фізично. Та й в армії є тупа рутина. І от у таких випадках інколи хочеться залучити до щоденної роботи саме інтелектуальні ресурси. Для цього такі стратегії і підходять найліпше, на мою думку, щоб не було дисбалансу діяльності. Як там було? Мозок – це теж своєрідний м'яз, який інколи потрібно тренувати. Стратегії для медитування, які мені подобаються: Stellaris з науково-фантастичною тематикою і Crusader Kings 3 із середньовічною тематикою. Звісно, є ще класична Цивілізація 6 і схожі на неї тайтли типу Humankind. Які стратегії не підходять для медитування? Одразу на думку спадають класичні РТС, вони ж стратегії у реальному часі, на кшталт Варкрафта і Старкрафта. Бо там щойно ви вивчили стартову послідовність дій і визначили комфортну для себе формулу гри, все. Це перетворюється на репетативний алгоритм, який інколи потрібно коригувати під стратегію чи тактику супротивника. Це нівелює ефект споглядання на користь реакційної складової, мікроменеджменту. Можна сказати, що працюють інші ділянки і функції мозку, не ті, які потрібні саме для медитації. Також не думаю, що для досягнення ефекту медитації підійде більшість картоскладальних тактик і стратегій через малу кількість змінних, коли ви вже вибрали собі склад колоди. Зараз це популярний жанр, особливо у парі з роглайт чи роглайк. Якщо ви не знаєте, що це, воно вам і не треба. Такі стратегії, за певним винятком, просто пожирачі часу. Ну і через популярність жанру
жанру міг би рекомендувати тільки декілька тайтлів із тисяч, що заполонили ранній доступ Steam, які б рекомендував саме зараз. Лише одну – Across the Obelisk. Ну а ви в коментарях можете поділитись стратегіями, які вам подобаються, чи тими, які ви використовуєте для медитування чи заглиблення в стан потоку. Може і я собі щось візьму за вашою рекомендацією. Чи потрібно це все взагалі? Актуальне питання, чи факультативне медитування, чи обов'язкове? На мою думку, можна хоча б спробувати медитації не тільки через економічні стратегії, а загалом, щоб зрозуміти, чи підходить це вам, чи покращує роботу вашої свідомості. Водночас чудово розумію, що точно не всі мають таку можливість або взагалі схильність. Так, ми всі різні, а це означає, що багатьом не допоможе усвідомлена медитація. А дехто взагалі вводить себе у такий стан завдяки монотонній щоденній активності, як то прослуховування музики, миття посуду, заняття спортом чи навіть споглядання у вікно під час їзди у транспорті. І такого умовного розвантаження психіки їм більш ніж вистачає. Знову таки, медитування через економічні чи 4Х стратегії – це мій метод, який, можливо, конкретно вам не підходить. Майте це на увазі. Водночас це коштує стільки, скільки коштує сама гра у тому ж Steam чи EGS. Ну і плюс ваш вільний час на гру. Здебільшого, навіть безумовних знижок, які часто бувають, це від 200 до 1000 гривень за гру, яка потенційно може забезпечити вам загальне покращення стану свідомості. Але навіть без цього часто відеоігри, на яких сфокусована ваша увага, зменшують тривожність, що в наш час уже немало. Висновки. Хотів зробити подібне відео вже давно, але так вийшло, що з'явилося воно тільки зараз. Сподіваюсь, воно якось вам допоможе у пошуку нових здорових способів покращити свій ментальний стан, бо нині нам це надзвичайно потрібно. Звичайно, після всього вище згаданого, будь-який гуру чи майстер езотеричних практик скаже, що це все фігня, от його курси дадуть вам реальне просвітлення. Але можу стверджувати таке. За своє життя багато спілкувався з різними людьми, які практикують подібні речі, інколи десятиліттями. І ніхто з них не зміг мені пояснити, як це працює, і не ввів мене в цей стан за допомогою своїх практик. Хоча намагалися. Найчастіше таких людей, як я, бракують зі словами «ти не віриш, тому це не працює, тобі треба духовно рости». Таке собі пояснення, тобто фактично це зізнання, що їх спосіб – це певне плацебо, коли тобі стає краще, тому що ти віриш, що тобі стає краще. І окей, я не проти такого підходу, якщо він діє, а втім ці курси або тренінги з медитації, уведенню в транс чи навіть гіпноз нормально так коштують. Ці кошти людина могла витратити, наприклад, на реальні ліки, діагностику і лікування, яке нам всім необхідно час від часу. Тож, економічні та 4Х стратегії раз за разом стабільно вводять мене в медитативний стан. До того ж, контролюючи обсяг проведеного в них часу, ви можете як поновити свої сили, так і досягти певного розумового виснаження, без критичних наслідків, якщо це ваша ціль. Звичайно, можна практикувати і класичні техніки медитації. Можливо, ви кайфуєте саме від цього, або це допомагає вам пережити складний час повномасштабної війни. Хто я такий, щоб когось засуджувати? Але в цій сфері дуже багато шарлатанів і шахраїв. Не кажу вже про культи і секти, які практично полюють на ваші гроші і майно. Їхні лідери прикидаються гуру езотеричних або духовних практик. Моє завдання просто показати, що існує більш-менш безпечна, дешева альтернатива, яка, на мій погляд, є ефективною і може допомогти зменшити ту ж тривожність, увійти в медитативний стан. А остаточний вибір, як завжди, саме за вами. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання в коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях.
Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.